день, я Оля Штурик. Вітаємо вас всіх дорогих глядачів на нашій програмі «Контакт». Якраз сьогодні у Вінніпегу проходить з'їзд Конгресу українців Канади, на якому будуть проведені вибори нового президента. Ми сьогодні поговоримо із двома кандидатами на цей пост. Ми також вас познайомимо із молодою художницею з Львова Анною Ющук, із її дуже жіночим і надзвичайно ніжним мистецтвом. Наші молоді глядачі зустрінуться із своїми ровесниками, які грають у футбольній дружині. І крім того, ми сьогодні започаткуємо нову сторінку нашої програми, про яку ми розкажемо вам пізніше. А зараз – репортажі з України. Репортажі з України спонсоровані кредитовою спілкою «Будучність». Після офіційної зустрічі в аеропорту розпочалися переговори між делегаціями обох країн. Коло питань: розвиток українсько-румунських відносин в галузі науки, культури та освіти, стан національних меншин, української в Румунії, румунської в Україні, планування подальшої роботи, кінцева мета якої – підписання політичного договору, відкриття посольства України в Румунії та консульства Румунії в Чернівцях, Одесі тощо. Після першого туру переговорів – прийом у прем'єр-міністра Румунії Теодора Сталажана, в ході якого було виявлено обопільну зацікавленість в подальшому розвитку відносин між нашими країнами. Потім підписання міністрами закордонних справ консульської конвенції та міжурядової угоди про співробітництво в галузі науки, культури і освіти. По закінченню церемонії міністр закордонних справ Румунії пан Андріан Нестасе в інтерв'ю українському телебаченню дав високу оцінку результатам переговорів. На запитання вашого кореспондента щодо ситуації з українсько-румунськими кордонами і вимог деяких політичних партій негайно порушити це питання, він сказав: «Зараз є більш важливі проблеми, які чекають свого вирішення». А міністр закордонних справ України пан Анатолій Зленко на прес-конференції зауважив: «Подібні вимоги опозиційно настроєних політиків різних партій та рухів Румунії є не що інше, як типова спекуляція, особливо коли питання кордонів включається до програми кандидатів напередодні виборів». Перший день перебування завершився зустрічю з українською громадою в Румунії. До речі, нині українців там, за офіційною статистикою, близько 70 тисяч. Зараз вони вже мають власну газету і надію. Розблокування відносин між Румунією та Україною відкриє великі можливості для обох народів, зокрема для вільних наукових та культурних контактів, зрушенню з місця співпраці в галузі шкільництва. На зустрічі з нашими співвітчизниками Анатолій Максимович наголосив: «Наші внутрішні проблеми і негаразди не завжди дають нам можливість допомагати тим українцям за кордоном, які цього потребують. Але Україна усвідомлює, що така допомога є її батьківським обов'язком перед своїми дітьми, розпорошеними по всьому світу. Питання, як скоріше і результативніше вирішити проблеми національних меншин в наших країнах, були обговорені під час прийому у президента Румунії Іони Ілієску. А закінчився візит участю пана Зленка у засіданні круглого столу в рамках програми розвитку Організації Об'єднаних Націй». Провідні фінансисти світу інколи саркастично жартують: сон для банкіра – гірше дірявої кишені. І справді, якщо серед багатьох клієнтів не роздивитись найвигіднішого, то це і є пряма втрата прибутків. Ось чому до ділових пропозицій європейських фінансово-кредитних об'єднань українські банкіри ставляться із прискіпливою увагою. У Westdeutsche Landesbank ще рік тому зрозуміли, що Україна крокує до справжньої самостійності і, що головне, до самостійної кредитно-фінансової та валютної системи. Ось чому, проаналізувавши попередні спілкування з Українським національним банком, ми вирішили відкрити в Києві постійне представництво нашого Westdeutsche Landesbank, яке очолив пан Берн Глімман. Цього разу, вдруге відвідавши ваш національний банк, ми переконалися в тому, що німецькі та українські банкіри на вірному шляху. Найближчим часом намагаємось розпочати інвестування української економіки нашими кредитами, фінансування будівництва готельних комплексів та підготовку ваших менеджерів у Німеччині за найсучаснішими європейськими методами. Гадаємо, що у такий складний час для України це дуже важливо. Я думаю, ми повинні вітати цих людей так довго, як вони представляють серйозні банки з серйозних країн. Безумовно, для України і для Національного банку найважніше є працювати з тими країнами, які сьогодні є економічно найсильніші
І також з тими країнами, які є наші сусіди, з якими ми маємо найсильніші торговельні відносини. Сьогодні директор інформаційної служби США Генрі Катто і члени очолюваної ним делегації мали зустрічі з керівництвом Державної телерадіомовної компанії України. Розповідаючи високим гостям про перспективи розвитку, президент компанії Микола Охмакевич назвав ряд обставин, від яких залежить майбутнє телевізійного і радіомовлення у нашій державі. Серед них створення сучасної матеріально-технічної бази, що дало б змогу розширити обсяги мовлення, необхідність інтеграції у міжнародне життя, а це передбачає як вихід українських програм на світову арену, так і можливість користуватися широкою мережею джерел інформації. З-поміж проблем, вирішення яких суттєво вплинуло б на підвищення якості телевізійних і радіопрограм, підготовка висококваліфікованих фахівців, а також вдосконалення технології виробництва, яка нині не задовольняє вимог. Гості цікавилися різними аспектами діяльності телерадіомовної компанії, висловили свої міркування щодо можливих шляхів взаємовигідного співробітництва. In areas like bringing Ukrainians to the United States to see how we do things and let us know how you do things. Чи могли б ми сподіватися на якусь у подальшому конкретну розмову з перспективою на допомогу у розвитку нашої бази, скажімо, технологічної? Yes, I think that's entirely possible. That's the kind of thing that we are able to do, and I see no reason why we shouldn't talk about doing it in cooperation with Ukrainian radio and TV. Репортажі з України спонсоровані кредитовою спілкою «Будучність». Astro Travel and Lufthansa invite you to Kyiv via Frankfurt. Using modern and comfortable Boeing aircraft, you will arrive in Kyiv rested and ready for business or pleasure. Flights to Kyiv on Air France or yacht start from $995. Call Astro Travel today. They have the latest information on travel to Ukraine. From visas to invitations to medical insurance for visitors, Astro Travel does it all. Travel to Ukraine or Poland and you can win your trip. Astro Travel now offers parcel service to Ukraine. Я був маленький, но і тішилися. Я почав підростати, но і тішилися. А коли я виріс та почав працювати, но і ще далі тішилися. А чому вони тепер перестали тішитися мною, коли я постарився? Ох, як сумно. Чи годиться нам надочувати цих нарікань, старушка? Ні, і ще раз ні. Нам треба негайно закінчити будову нашого осередку опіки. Мені других карток не потрібно. Моя українська MasterCard є прийнята всюди. А я задоволена, бо українська громада користає з моїх закупів. Заходіть, хлопці, хай я похвалюся! Лише в українській кредитовій спілці. Якщо ви хочете розповісти своїм знайомим, що уявляє собою Україна, найкраща нагода – показати одногодинне подорожеве відео в англійській мові «Україна, її земля та люди». Цей фільм – стисла ефектна розповідь про сучасність та минуле, культуру та побут, подорожі по мальовничих місцях України. Не беріться придбати свою власну копію і ще сьогодні подзвоніть до нас по телефону 463-2622 або пишіть на адресу 513 Broadview Avenue, Торонто. Якраз в цей час сьогодні у Вінніпегу відбувається з'їзд Конгресу українців Канади, де проходять вибори нового президента. Сьогодні ми маємо нагоду познайомитися із двома кандидатами на цей пост із їхніми програмами. З Вінніпегу – Олег Романів, кандидат Братства українських католиків, а з Торонто – Іван Григорович, кандидат Федерації українських бізнесменів. Перше питання. Історично Конгрес українців Канади є організаційною надбудовою всіх українських організацій Канади. Чи можливо, щоб Централя Куку тепер перебрала на себе роль дійсного провідництва української громадської діяльності в Канаді? Перше питання до вас, пане Григорович. Я вірю, щоб корисно було, якби Кук зробив досвіди, аби зробити пріоритет для української громади у Канаді.
себе були проєкти і що важне для української громади, аби допомогти на Україні і підбудова української громади в Канаді. Все до цього часу не робилося. Я думаю, що це дуже важне, щоб такий процес почався. Історично Конгрес українців Канади був зорганізований, щоб з'єднати всі організації. І він дійсно тепер провадить справу української громади в Канаді. І мусить провадити ту справу в рамках складових організацій і з їхньою співпрацею. Якщо треба змінити структуру КУКА, то мусять всі складові організації рішити і конвенція ухвалити. Чи потрібно передумати напрям праці Конгресу українців Канади, беручи під огляд, що Україна тепер незалежна? Так, потрібно. Всей час то є, то і потрібно допомагати Україні, потрібно і будувати громаду в Канаді. До цього часу то допомога Україні то була політична, аби натискати на уряди за незалежність України. Тепер це вже інша ситуація. Потрібно, щоб ми вибрали способи, аби практично допомагати Україні і українцям. Ми постійно мусимо передумувати, яку працю ми маємо робити в Конгресі, а спеціально тепер, бо часи ще міняють, і ми мусимо дати поміч Україні, як можемо, але тим часом не можемо забути про нашу працю і мандат в Канаді. Дотепер стосунки Конгресу українців Канади із урядом Канади полягали на приємних зустрічах із політиками і урядовцями. Чи є можливо, що КУК все ж таки увійде в ті кола впливу, де приймаються правдиві рішення в Канаді? Декотрі зустрічі з урядом не були аж такі дуже приємні, але були. Я думаю, що тепер ми маємо дуже добрий доступ до уряду, але чи наші впливи можуть якось реагувати на їх рішення, то залежить від уряду. Але я знаю, що до того часу, як наставляли генерального губернатора, то ми мали вплив, як наставляли пана Сопінку до найвищого суду в Канаді, ми мали вплив. Ми також стараємося мати вплив в справах імміграційних і також в справах з Україною. До цього часу КУК мав вплив, може не до тої міри, що українська громада б воліла, щоб було. Але КУК самий особисто не може ту роботу робити. Кожен українець і кожна українка мусять допомагати. Вони мусять натискати на політиків через листування, телефонічно, особисто бачити їх. Наприклад, все діялося у справі Дешейна. Пані Валя Курелів і пані Марія Шкамбара провадили акцію, у котрі багато людей брали участь. І то нам вийшло на доброго, бо закони такі були утверджені, що до цього часу ні одного українця не було скаржено як воєнного кримінальника. Як ви плануєте керувати домагання від канадського уряду за відшкодування за шкоду, вчинену нашим людям під час двох світових воєн? До цього часу Комісія захисту громадянських прав провадила цю справу від 85-го року. Ми переконали уряд, що то було шкідливе, і я вірю, що через час то ми дістанемо відшкодування. Тепер вже існує довший час, існувала підкомісія Конгресу українців Канади, яку очолює пан Ігор Бардин з Торонто. І вони вже велику працю зробили, досить труду вставили в ту працю. І так, як я розумію, всі документи, вся інформація тепер вони передали в руки прем'єр-міністра і кабінет його. І ми чекаємо, щоб вони щось рішили і нам дали знати. Але так, я думаю, то є дуже важна справа і я би хотів то якнайскорше докінчити. Дотепер Центральна Конгресу українців Канади була зовсім не зацікавлена справами імміграції. Чи це зміниться під вашим керівництвом? Якщо так, то як?
Я вірю, що імміграція дуже важна для українських громад в Канаді, її майбутнє. І я вірю, що ми повинні більше натискати на уряд, аби дозволити українців до Канади. В 1974 році була створена організація Українська-канадська імміграційна служба. Це було створено під мандатом Конгресу українців Канади, і до того часу вони працюють в тій справі. Тобто ми не ігноруємо ту справу, але імміграційна служба слідкує, що ще діє в тій ділянці. І навіть в вересні того року так званий Bill C-86 уряд переговорював, і імміграційна служба складала свої думки, чим вони ще годили, чим не годилися. І також до того часу вони багато людям помогли з імміграцією до Канади. Останній ценсус вказав на серйозний занепад української мови в Канаді. Як ви плануєте розв'язати цю проблему? Це є дійсно дуже важна справа, і нам треба застановитися, бо як будемо ігнорувати цю проблему, то за покоління наші діти не будуть могти українською мовою говорити в Канаді. Наприклад, ми тут в Манітобі маємо як звана Ukrainian Bilingual Program, де наші діти можуть йти до публічних школ і вчитися предмети в своїй українській мові. Нам треба більше таких наукових організацій творити, щоб наші діти навчилися ту мову. Це серйозна проблема. Я не знаю особисто, як розв'язати. Я вірю, що ми мусимо зробити студії кваліфікованих людей, чому і як люди затримують мову. І з того я вірю, що ми можемо дістати якісь досвіди, що поможуть нам у тім. Одно, що поможе, що Україна війна, що навіть у цей час то є економічні причини, аби мову затримати. Наприклад, Seagrams тепер шукає людину, що може керувати її бізнес на Україні, що знає українську мову. Багато-багато більших таких є. Так що це вже не лише буде справа патріотична, але буде і економічна справа. Чи ново пропонована Конституція Канади достатньо забезпечує поняття багатокультурності в Канаді? І як повинні українці голосувати в надходячому референдумі? Вона не забезпечує. Питання є юридичне, чи вона шкодить загально чи ні. Справа є, що у новій Конституції то є частина, що дає більше привілеїв англійськими і французькими культурами. Це не відкидає ту секцію 27-му мультикультуризму, але може бути шкідливе. В цей час справа є з другого боку, що це є політичний процес. І як чоловік буде голосувати проти, то люди накидають, що він голосує проти Канади, а як голосує так, то голосує за Канаду. Я думаю, що це питання совісті кожної людини. Я сам персонально не є аж дуже задоволений з так званим Canada Clause, але Конгрес українців Канади має постанову до того, і ми написали листа до уряду. Але я думаю, що кожен канадієць, кожен громадянин нашої країни мусить голосувати так, як на свою думку він або вона хоче. Я дякую своїм співрозмовникам, що погодилися на цю зустріч із нами сьогодні. На другий тиждень дізнаємося, кого таки вибрано на пост президента Конгресу українців Канади. А ми зараз повернемося після цієї перерви. Як молодий підприємець, я ставлюся дуже серйозно до моїх фінансових справ. Я відкрив конто собі у кредитовій спілці «Союз».
Я маю свою власну овщану книжку, а також велику нагоду до різних подарунків і конкурсів. Союз знає, як мені допомогти, що мої центи скоро стали долярами. Кредитова спілка «Союз» – це моя кредитова спілка. Молода перспективна фірма Atomic Fuel Limited гарантує своїм клієнтам зручне, надійне і швидке обслуговування. 24 години на добу, 7 днів на тиждень фірма Atomic проводить автоматично контрольовану доставу оливи. Встановлює високоефективні огрівальні та охолоджувальні системи. Наша фірма Atomic Fuel Limited швидко і без затримок виконує усі бляхарські роботи, пов'язані з встановленням печі у вашій хаті. Вигода та добрий настрій клієнта – незмінне гасло фірми Atomic! В Кобзі є вишивки, подарунки, музичні інструменти, комп'ютери, електроніка на європейську систему, одяг і хустки. Усі ці речі, а також пачки з вживаним одягом, харчі, ліки, вітаміни, холодильники Явта – Кобза доставить швидко, дешево і надійно прямо до хати вашим рідним на Україні. У новому подорожньому бюрі Кобза можна купити квитки в усі країни світу, а на Україну – полагодити візи за 3 дні, готелі і дозвіл ночувати в рідних на селі. Отже, до зустрічі в Кобзі в Торонто! Medical Pharmacy is a professional drugstore in medical buildings located in almost all cities in Ontario. The service is quick and efficient, and we specialize in healthcare. We deliver to your homes without cost. You will most likely find a store in your city. Please support our Ukrainian medical pharmacies. 18 жовтня в Торонто в Канадській українській мистецькій фундації розпочинається виставка робіт молодої художниці з України Анни Ющук. Ганна Ющук народилася у Львові, закінчила Львівський інститут прикладного та декоративного мистецтва. Основним напрямком творчості Ганна обрала малярство. Її роботи виставлялися у Львові, Києві, в Івано-Франківську на першому міжнародному бієнале «Імпреза 89» Ганна Ющук отримала спеціальну нагороду від Товариства української мови імені Тараса Шевченка. Її улюблений художник – П'єдро Деля Франческа. Я думаю, що мої роботи можна назвати традиційними. Я спеціально не шукаю нового стилю, і я думаю, що його просто неможливо зараз знайти. Малярство, як і кожне мистецтво, то є фантазія, уява, внутрішня музика. Ти стараєшся відгородитися від зовнішнього світу, від шуму, закритися в собі і слухати те, що є в тобі всередині. Спочатку пробуєш цю поверхню, чи можеш ти в неї ступити. І пізніше, якщо ти знайдеш то, то воно тебе несе, як літаючому сні. Ти починаєш летіти за тим, стараєшся зі своєї сили не пустити ту ниточку. Аж поки зовнішній світ знову не втручається в твою свідомість і вибиває тебе з того. Роботи Анни наче дихають спокоєм, ніби динамізм сьогоднішнього дня їх зовсім не торкається. Динамічність – то ознака нашого часу. І, звичайно, в історії мистецтва вже було багато моментів, які відображали. То там через хрестине бароко чи готика стремління до гори, чи інші стилі. Експресіонізм нашого століття, тобто нашого сучасного періоду, це гамірлива вулиця з привабливою яскравою рекламою. Чим яскравіший колір і світло, тим привабливіше. І все дуже швидко міняється, так як мода. Нема часу зупинитися, подивитися, спостерігати над чимось. В цьому руху ти не можеш побачити щось дуже важливе, внутрішність, і якусь індивідуальну особистість внутрішності чи красу цю особисту. Тому я надаю перевагу сконцентрованій зосередженості раннього відродження, ранніх майстрів. А от чи не є ваші роботи поверненням назад? Вся історія мистецтва – це повернення. Завжди щось повторюється. Нема нічого, щоб було створено абсолютно нове. Так що я не повторюю, вони не є відображенням старих майстрів. Вони виглядають, вони відчуваються в тому основа, але я беру тільки ту спокійність, ту зовнішню спокійність. Подібно як у балеті,
Система танцю полягає у фіксації досконалого моменту руху, так і в кожній роботі Ганна фіксує момент зовнішнього та внутрішнього стану своїх жінок. Ми всі носимо маски. І це є потреба нормальна, тому що світ дуже агресивний. І мої жінки також шукають цього захисту. Це як захист. Вони шукають захисту, і також є зовнішня спокійність, закриває в собі внутрішнє напруження. Чому ви малюєте жінок? Я не знаю. Я не можу відповісти на це питання. Тому що я просто хочу їх малювати. Що ваші птахи означають в роботі? Птахи – це є символ чесного співрозмовника, друга. Це може навіть більше як символ довіри. Тому що вони ведуть діалог. Всі мої жінки ведуть діалог. А після перерви – новий бізнесовий проект у Львові. Спішимо, біжимо, летимо і чим далі, тим швидше. Кажуть, час – це гроші. Але щоб для вас це були великі гроші, доручіть ваші фінансові клопоти кредитовій спілці «Будучність». У нашому новому зручному приміщенні все готове для зустрічі дорогих гостей наших клієнтів. Депозити, позики, автоматичний касир, дитячі конта і все це, щоб ваш час і ваші гроші працювали на вас. Ви маєте нагоду побачити чудову каплицю пансіону імені Івана Франка в Місісага, де священники обох віроісповідань відправляють служби Божі в неділі і свята. Сьогодні капелян Української католицької церкви отець Мітрат Остапович та капелян Української православної церкви отець Мітрат Легенюк відправляють молебень. Прив'язання до рідної церкви і традиції має колосальне значення в житті кожної людини. І тому мешканці пансіонів з пієтизмом беруть участь у всіх богослужбах. Discover the over 1,000 year history and culture of Ukraine on the new video, Ukraine, the Land and Its People. Appreciate the St. Sophia Cathedral in Kyiv and examples of Italian Renaissance in Lviv. Ukraine, the Land and Its People takes you on a scenic tour through the Carpathian Mountains, visits the famous opera house in Odessa, and takes you to the Crimean Riviera on the Black Sea coast. For your copy of Ukraine, the Land and Its People, call 463-2622 today. See the land of the nation-building Cossacks and experience the true spirit of Ukraine. VIM Parcel створили новий сервіс висилки та доручення пачок в Україні, Білорусі, Прибалтиці та Росії. Пакунки відсилаємо по найнижчих цінах щотижня морським контейнером до Тернополя, двічі на тиждень літаком до Києва. Ми маємо одну з найбільших сіток агентів по цілій території Канади, від Ванкувера до Монреалю, а також Америки. Нове бюро VIM Parcel знаходиться при вулиці Блур, захід 2100, телефон 604-8311. Пам'ятайте, VIM – це гарантія. Plans for a $270 million international hotel and trade center in Lviv have been announced, including a convention center, five-star hotel, office and condominium complex. Highlights include accommodation in a castle and a casino. I'm standing in front of the offices of Taras Rushtaks, Toronto-based architectural firm. Let's talk to Taras and find out what this ambitious project is all about. Well, basically we have a massing model here. It's a conceptual type model. We have to take into account, first consider what is Lviv all about. Presently, Lviv is a five-story city, four or five stories at the most, very traditional classical architecture. And looking at the model, you might think there is a conflict being created in a very traditional classical type city. We are fortunate in the fact that we have this large site, which is on the periphery of the old traditional downtown Lviv and the edges of their suburbs. So in fact now we are on that borderline and we can create a very modern architecture which will let the traditional architecture stand out on its own and also blend in with the new suburban architecture which is in existence. Basically we have a hotel complex which is the 19 stories, the office portion which is 22 stories and a 25 story condominium area. Underneath the whole area, all three buildings sit on top of a convention hall which I previously mentioned to be 120,000 square feet. The main entrances to the hotel will be off a side street
to alleviate the traffic that could be created on one of their main streets here, being Kulisha or Shimsodricha. The basic front facade will be all retail to give a character of commercial aspect to tie into parts of the town, with a lot of outdoor gardens, beer gardens, eating facilities, such as to create a European city and taking advantage of their weather conditions, which are excellent in the summer, and to create the reaction or intermingling of people from the facility and the street people. John Samko of Oakville, Ontario, is the project developer. According to Samko, funding was raised through a European investment firm and personal resources following a green light feasibility study. We used the firm McIntosh Alliance out of Washington. They did a feasibility study. Their feasibility study revealed that the hotel would operate 94% capacity from day one. They also projected that the convention center will operate on a basis of 18 conventions in the first year and 26 conventions in the second year, with 52 conventions in the third year, bringing LeVieux a tremendous amount of revenue. And their study revealed that all of the apartments would be sold within the first 12 months. What is the impact in terms of jobs and revenue created in Canada? And also, maybe you could tell us what the impact will be in LeVieux in terms of jobs created and revenue. It's our intent to nearly bring 80% of this project from Canada. We're talking about mechanical, electrical, interior design, furnishings, fixtures, equipment. So of the $230 million, we're looking to nearly $200 million to be purchased from Canadian products. As far as jobs being created in Ukraine, during construction, this project will provide 500 people in Ukraine with work. And after the project is completed, we estimate 3,500 people will have jobs in the complete trade center. Covering 1.5 million square feet, the convention center will be located just north of Ville's downtown core. While funding may be in place and Ville is receptive, Samco's proposition involves a number of other major hurdles. The biggest problem that we never encountered, which we are right now working at very, very hard on, is the mobilization. We are actually 1 month behind schedule on mobilization, and I'd like to expand on that. Mobilization means the following. We have to ship basically everything over there, from our ready-mix plant, our block plant, ready-mix trucks, our cranes, tower cranes. We have to ship over there security equipment. I'm talking about safety security, hard hats, construction boots. We ordered 1,000 construction boots, and they won't be delivered for another 60 to 90 days. We need medical insurance, group insurance, workman's compensation insurance. This is all has to be mobilized before we can go down there. We have to have a place to live. So we are right now renovating the old Komunalnik Hotel in LeVieux so that our people have somewheres to live. Then we need a place that our workers have somewheres to eat. So we have to build a cafeteria or a restaurant that they are able to have their meals prepared. How does one build such a complex without almost rebuilding the infrastructure of Lviv? The city has adequate capacity for sewer facilities. The city has adequate gas resources and sufficient hydro. The water was a main problem. That is a main problem to Lviv as a city. The water comes in from 70 kilometers by trunk lines. The trunk lines flow only 40% capacity. In order for the lines to flow 65 to 70% capacity to solve the problems of LeVieux and our center, there was required to be drilled two more artesian wells from the source. The fee for that we've agreed to pay is $2 million US. Despite all the obstacles and a delayed start, construction of the actual project is now scheduled for the spring. Samko is optimistic and says his project will fly
with a targeted opening of December 1995. There's no doubt in our minds at all. We have received tremendous response, and we've received the following. And I'm very pleased to say that we've received the following from Coca-Cola. They're looking at setting up a 150,000 square foot industrial plant in Leeville right now. We have another firm from New Jersey that is looking at setting up a 100,000 square foot industrial plant. And these followings are a direct result of something happening in a city. And Leeville was the first city to take a very positive attitude towards development in their region. Кредитова кооператива «Матері Божі Святої Покрови» пам'ятає і підтримує молодечі організації фінансовою і моральною підтримкою. Спонсорує дружину копного м'яча наших молодих першунів, які здобули перше місце в Торонті. Підтримує юно-жмарійську і вівтарну дружину та студентський хор. Заходіть з дітьми до кооперативи Божої Матері. Користайте з усіх їх услуг, щадіть і позичайте, розуміючи, що цим робите великий вклад у розбудові українського життя. The Charlottetown Accord is a new constitutional agreement now before Canadians. These proposals reflect the needs and aspirations of each and every one of us. It's for you to judge. However, the constitutional package is complex, and it is your right to be well informed. For an easy-to-read booklet on the new constitutional agreement, please call toll-free 1-800-561-1188. It's important for you and your country. Черкаські козаки знову виступлять в Торонто в суботу 17 жовтня о годині 7:30 вечора і в Хамільтоні 18 жовтня о годині 3 пополудня. Привіт! Якраз встигли на ще одну сесію Верховної Паради України. Влітку я родився рано на зорі, були дуже раді родичі мої. Відразу до кумів мене віднесли, іменем Ярема мене нарекли. Оце я Ярема, оце, оце, ухо-хо. Оце я Ярема, оце, оце, ухо-хо. Оце я Ярема, ухо-хо. Оце я Ярема, ухо-хо. Став я підростати, став в школу ходить. Став мене учитель грамоті учить, що в тебе Ярема мудра голова, тільки в твоїм лобі олії нема. Оце я Ярема, оце, оце, ухо-хо. Оце я Ярема, оце, оце, ухо-хо. Оце я Ярема, ухо-хо. Оце я Ярема, мудра голова. Став я виростати, оженися, синку, батько наказав. Та взяв собі жінку, як мед з калачем. Зразу ж по весіллю втекла з панничем. Оце я Ярема, оце, оце, ухо-хо. Оце я Ярема, оце, оце, ухо-хо. Оце я Ярема, ухо-хо. Оце я Ярема, мудра голова. А розуму в мене не було й нема. Хоч усі говорять, мудра голова. Ой, ви люди добрі, прошу день при дні. У кого є зайвий, віддайте мені. Оце я Ярема, оце, оце, ухо-хо. Оце я Ярема, оце, оце, ухо-хо. Оце я Ярема, ухо-хо. Оце я Ярема, мудра голова. Оце він Ярема. От то, господи, заспівати не дадуть! От це я Ярема!
Зелена голова! Гей! А зараз наша сторінка глядача. Перш за все, ми дуже дякуємо за ваші теплі слова і за увагу до нашої програми, але нам дуже залежить на ваших конкретних зауваженнях і думках, яких стосуються не лише нашої програми «Контакт», але різних сторін нашого щоденного життя. Прошу, пишіть про все, що вас цікавить і турбує, і також про все, що ви би хотіли почути у нашій програмі. Наша адреса в Торонті – 513 Broadview Avenue, а в Нью-Йорку – 60 Old Farm Road, Pleasantville, Нью-Йорк. Ми нетерпеливо чекаємо чути від вас. Перепрошую, Олю, я маю думки. Я хочу представити вам всім нашого нового співробітника. Нам всім відомий Тед Волошин. Ти маєш думки, прошу їх розказати я нам. Я маю думки. We're going to strive in the next few weeks to come to bring you profiles and some very interesting members of the Ukrainian community, some of whom you may not even realize are Ukrainian, whether they be in sports, music, or politics, or perhaps some infamous people as well. And we'll take you to some interesting sites and show you some different kind of activities happening in the Ukrainian community. Great, well, we're looking forward to it. Я певна, що наші глядачі також будуть нетерпеливо чекати на твої репортажі. Дякую. Але і зараз я хочу пригадати нашим глядачам про умови нашої розігранки, яку ми почали минулого тижня. А провести розігранку нам допомогли наші спонсори, які подарували різні нагороди. Серед них Rochester Furniture дарує меблі вартістю $1,000. Оливна компанія Сипко дарує 1000 літрів оливи. І Astral Travel на подорож до України дарує travel voucher в сумі $200. Детальніше про інші нагороди ви дізнаєтеся із цієї карточки. Цю карточку ви можете взяти в найближчому до вас бюро наших спонсорів. Ми просимо, щоб ви виповнили цю картку і як найшвидше вислали до нас або залишили в бюрі наших спонсорів. Фінальна розігранка буде за 5 тижнів. А починаючи сьогодні, в кожній програмі до фіналу будемо мати розіграші менших нагород. І ми зараз довідаємося, хто виграв ці нагороди. Тед, може, ти мені поможеш зараз? Прошу дуже. О, треба згадати, що наша перша нагорода є першу нагороду подарувала пекарня Future Bakery. Дарують чудовий торт. Отже, хто виграв торт? Ти прочитаєш нам? Ми веслимо той торт. Арт Головчук, Niagara Falls, Ontario. О, з Niagara Falls, чудово. Yeah. Чудово. Ми маємо ще кілька нагород, то може би ти ще раз. О, наступна нагорода. Ukraine, the land and its people. Відеокасетка продукована Українським центром медії. І хто це виграв? John Lichitsky, Astoria, New York. О, з Нью-Йорку. Гарно, що з Нью-Йорку хтось виграв також. І остання наша нагорода сьогоднішня. Книжка «Нарис історії Конгресу українців Канади». І ми вже готові. Скорше. Окей. Стівен Мошенко, Winnipeg, Manitoba. А, глядач із Вінніпегу. Між іншим, цей пан написав до нас, що був в Торонті і бачив нашу програму, і вже так швидко написав до нас і виповнив карточку. Тож ми з Вінніпегу дістали карточку, тож просимо, щоб ви поспішили до бюра наших спонсорів і виповнили також. І може якраз ви виграєте нагороду на другий тиждень. І ми зараз повернемося після цієї перерви. Отель Стреткона задовільнить ваших гостей не тільки тим, що він вигідно знаходиться в центрі міста, поблизу всіх туристичних атракцій, але також тому, що кімнати вигідні, кухня відмінна і все за умірковані ціни, щирою обслугою. Але найважніше, ваші гості почуватимуться як вдома, бо готель Стреткона – це одинокий український готель в Торонті. За резерваціями дзвоніть на число 363-3321. 25 років минуло від заснування Trident Fuel Oil. З огляду на персональну 24-годинну обслугу, фірма осягнула найкращих успіхів. Фірма з'єдналася з Alberta Fuel Oil і далі старається обслужити своїх клієнтів якнайкраще. Дзвоніть на телефон 763-5312, як треба направити фурнес або замовити оливу. Власник Михайло Паньків заохочує вас звертатися до нього. Він не тільки власник, а також кваліфікований механік. The Charlottetown Accord is a new constitutional agreement now before Canadians. These proposals reflect the needs and aspirations of each and every one of us. It's for you to judge.
However, the constitutional package is complex, and it is your right to be well informed. For an easy-to-read booklet on the new constitutional agreement, please call toll-free 1-800-561-1188. It's important for you and your country. Молодіжна сторінка спонсорована кредитовою спілкою Святої Марії. Добрий день! Приємно знову з вами зустрітися на юнацькій сторінці «Молодь». Я Михай Случка. Даунстеп! Починаючи сьогодні, щодва місяці, одна з моїх програм буде висвітлювати участь української молоді в різних видів спорту, які є популярні в Північній Америці. Незадовго кінчається футбольний сезон, і зараз в різних середніх школах футбольні дружини готуються до турнірів. Минулого року дружина при школі De La Salle в Торонті здобула першу нагороду і третє місце в торонтонському турнірі TDCAA і тепер готується до наступного чемпіонату. Хочу тепер представити вам двох гравців цієї дружини, наших українців Юрія Медвіцького і Данила Луцєва. Скажіть кілька слів про вашу дружину і яку позицію ви займаєте в ній. Наша дружина дуже добра цього року і ми надіємося, що ми дуже добре також до TDCAA знову підемо. І я граю капітанську позицію і граю slot back і safety. І надіємося, що виграємо. Я і Юрій вже граємо в футбол, це наш третій рік, нам дуже подобається цей спорт. Я на цій дружині граю wide receiver і snapper. Данило, що тобі найбільше подобається про цей спорт? Мені найбільше подобається ловити м'яч, мати нагоду бігти з ним, щоб дістати точки для нашої дружини. На Україні цей вид спорту дуже непопулярний і майже невідомий. І наше старше покоління думає, що це є дуже скажений спорт. Юрку, що твої баби і діди думають про те, що ти граєш в футбол? Моя баба і діди не розуміють цей спорт, але як день гри приходить, вони мені все бажають щастя, щоб я нічого не зломив чи не покалічив. І бажають, щоб я виграв. Які є ваші, чи ви маєте якісь плани в майбутньому продовжувати робити кар'єру з цього спорту? Я би хотів грати ще кілька років на старшій дружині, бо маємо дві дружини, меншу і старшу. Ця школа не має старшу жінку. З часом може будемо мати наступний рік. Я би хотів ще два роки. В університет я не знаю. Я думаю, що хочу мати якусь іншу кар'єру. Я маю два вибори. Як та школа не буде мати старшу дружину, я або перестану грати цей рік, або піду до іншої школи. Але надіюся, що ця школа дістане старшу дружину і, я не знаю, буду грати ще більше. І, напевно, в університеті також. Дуже дякую і бажаю вам всяких успіхів. Дякую. Подивіться на уривок з одного турніру наших надзвичайних українських спортсменів. Ми повинні бути гордими, що у нас є молоді, такі як Юрій і Данило, котрі виявляють свою українську ідентичність в цікавому і відомому способі. Бажаю їм щастя у цьому футбольному сезоні і в майбутньому. Побачимося на другий тиждень! Молодіжна сторінка спонсорована кредитовою спілкою Святої Марії. Дитяча сторінка «Соняшник» спонсорована українською кредитовою спілкою. Подивіться продовження мультфільму «Таємниця країна сниць», як хлопчик і дівчинка шукали свій компас. Він побіг туди, у місто під лис. Ось це місто під лис. Нічого собі, містечко.
А це хто? Це кіл. А для чого йому три кошики? Так він же підлиза. Вони всі так. Один собі, а два одновусому. Кіл. Кіл. Це піонери. Вони подарували мені м'яч. Які ви добренькі, які ви гарненькі, які ви милесенькі. Це він підлизується. Негайно припини. Краще скажи, чи не проходив тут одновусий. Для вас цю ж мить. Підлизий, підлизий. Я їх зараз поб'ю, підлиз нещасних. Будь ласка! Що ти? Вони ж не знають, що підлизуватися соромно. Як не соромно? Негайно одягніть штани! Будь ласка! Одновусий! Стійте! Тримай! Тримай! Віддайте наш компас! Тримати м'яч, біг за мною. І от провалився. Ох, це горе моє. Киле, не бійся. Зараз ми тебе як-небудь витягнемо. Киле, ти тільки не крутися, а то зірвешся. Різко, давай свою скакалку. Кив, держи. Зовсім ми не такі. Просто треба ж виручити людину. Як це виручити? Одновусий говорить, що виручають і дружать тільки дурні. Якби ми не дружили, ти досі там би й висів. Вірно, Кузько? Ось Кузька з нами дружить, і ми з ним. А мені можна з вами дружити? Якщо не будеш підлизуватися. Він не буде. Я дам йому потримати свій м'яч. На. Понеси трошки. Через цього кива ми прогавили одновусого. Не гнівайтеся, я знаю, він заховався у ябед. Я покажу, ходімо швидше. А що, ябеди також збирають суниці для одновусого? Ще й я. Хулігани! Це варто одноусого! Військо одноусого!
небу. Ну, це пропали Лариска з Дениською. Це муха винен, наябедничав. Ніколи нам звідси не вибратися. Лариско, тут якісь двері. Ну що, кинув їх до ями. Сидіти їм там до самої смерті. Продовження мультфільму на другий тиждень, а після реклам. Що? Коли? Де? Дитяча сторінка «Соняшник» спонсорована Українською кредитовою спілкою. Чи не настав час задовольнити вашу родину повним домашнім комфортом 365 днів протягом року? Подзвоніть до Сипко сьогодні, відновіть вашу оливну чи газову огрівальні системи або заміняйте її новою, продуктивнішою. В гарячі літні дні і ночі Сипко пропонує відповідну охолоджувальну систему за зовсім низьку ціну. Фірмі Сипко ви можете винаймити нову піч або кондиціонер більш ніж на 5 років. Після 5 років ці устаткування ваші за $1. Подзвоніть до Сипко, ви можете завжди надіятися на нас. Пекарні Future Bakery випікають за старокрайовими рецептами хліб, булочки, маківники, тістечка, торти і медівники. Для вигоди покупців в пекарні є ресторан і кав'ярня, де ви можете покуштувати смачно приготовлені страви – борщ, капусняк, налисники, голубці і вареники з різною начинкою. Українці, купуйте вироби пекарні Future Bakery. Вироби пекарні доставляють до продуктових крамниць від Saint Catherine's до Ужани. Інформаційні оголошення «Що, коли і де» спонсоровані кредитовою спілкою «Союз». Забава у фонд українських шкіл в Східній Європі відбудеться в неділю 11 жовтня в 4-й годині в Українському культурному центрі при вулиці 241 Kenilworth North в Хамільтоні. Український студентський клуб при Торонтонському університеті влаштовує вечір на тему «Український студентський рух та державотворення» вівторок 13 жовтня 7.30 вечора в Інституті Святого Володимира. Канадсько-українська фундація «Допомога Україні» та об'єднання українських професіоналістів і підприємців влаштовує зустріч із Володимиром Лановим, бувшим міністром економіки та віце-прем'єром України, та Володимиром Філенком, депутатом Верховної Ради України, в суботу 17 жовтня, 7 вечора, в Канадсько-українській мистецькій фундації при вулиці 2118А, Блюр-Захід. Повідомляємо, що виступи генерал-майора Володимира Муляви і в Гамільтоні, і в Торонто є відкликані. Світова федерація українських жіночих організацій повідомляє, що 6-й конгрес свіжо відбудеться в Торонті від 29 жовтня до 1 листопада в Royal York Hotel. Канадсько-українська мистецька фундація запрошує на відкриття виставки художниці Анни Ющук в неділю 18 жовтня о 2 годині пополудні. Панель на тему «Східна духовність» відбудеться 16 жовтня о 7.30 вечора в Інституті Святого Володимира. «Що, коли і де» спонсороване кредитовою спілкою «Союз». Щоб ще раз послухати оголошення, просимо дзвонити на число телефону 760-9940. Ось підійшов час попрощатися з вами сьогодні. Не забудьте, що на другий тиждень ми продовжуватимемо нашу розігранку. Отож, заходьте до наших спонсорів, виповняйте карточки і, може, якраз ви виграєте нагороду. Дякуємо за увагу і до побачення!